Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. У мене до вас відразу два прохання. Перше, це додивитися відео до кінця. Друге, поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост, а також підписатись на канал. Приємного перегляду! Україна прагне придбати ще одну партію турецьких ударних безпілотників. Ця тема обговорювалася в ході офіційного візиту міністра оборони Туреччини до Києва. Зокрема, повідомляється, що міністр оборони України Андрій Таран заявив про готовність України купувати ударні безпілотні авіаційні комплекси турецького виробництва на зустрічі з турецьким колегою, що відбувалася у п'ятницю. Раніше, у 2018 та 2019 роках, Україна придбала 6 ударних безпілотних апаратів оперативно-тактичного рівня Bayraktar TB2, які виготовляються турецькою компанією Baykar Makina, 2 станції управління, а також керовані авіаційні бомби турецького виробництва. Державне космічне агентство України, Південний машинобудівний завод імені Макарова, Південмаш і південно-корейська компанія Каріс підписали меморандум про співпрацю з виробництва 5000 електробусів і 7800 зарядних станцій. Угода передбачає підписання договорів на суму 23 мільярди гривень з термінами виробництва до 2023 року. Модернізовані стартові командні пункти надійдуть до українського війська вже в цьому році. Зазначається, що авіатори бригади транспортної авіації успішно випробували модернізований стартовий командний пункт. У процесі підконтрольної експлуатації його завантажували наповну, тестували за різних умов і на різних режимах, після чого ухвалено остаточне рішення про серійне виробництво. Переваг у модернізованого пункту чимало. Це і сучасні засоби забезпечення, і система безперебійного живлення, що дозволяє 1,5 години працювати автономно, і можливість за секунду зв'язатися з будь-яким аеродромом. Комплекс забезпечує управління польотами повітряних суден, вирізняється точністю отриманих розрахунків і новітньою елементною базою та принципом формування радіосигналів, а також зручністю. На Дніпропетровщині в Межівському районі мають намір збудувати сонячну електростанцію потужністю 100 МВт. Проєкт реалізує компанія DC Engineering. Реалізація об'єкту дозволить забезпечити електроенергію дефіцитні східні регіони, підтримати світову стратегію розвитку відновлювальної енергетики і декарбонізацію. У рамках проєкту, зокрема, вже виконано перший етап робіт – розробка техніко-економічного обґрунтування схеми приєднання сонячної електростанції до електричних мереж. Фахівцями EDC був проведений аналіз мережі. Також розраховані можливі режими її роботи, змодельована статична і динамічна стійкість енергосистеми та обрана оптимальна схема приєднання. В Україні розробили переносний комплекс протидії дронам РІВ-П, призначений для боротьби з безпілотними літальними апаратами роторного типу, квадрокоптерів, гексакоптерів. Антидронову гвинтівку РІВ-П можуть застосовувати для захисту об'єктів критичної інфраструктури, військових баз, контрольно-пропускних пунктів, запобігання випадків незаконного перетину державного кордону, а також під час проведення масових заходів з великою кількістю людей. До слова, гвинтівка РІВ-П створена на базі українського автомата «Малюк», що має компонування БАЛ-ПАП, ударно-спусковий механізм і магазин розташовані у прикладі позаду спускового гачка. Вага гвинтівки становить майже 5 кг, що дозволяє одній людині легко з нею вправитися. Радіус пригнічення сигналів супутникової навігації, управління та відеосигналів 1500 метрів. Запас роботи акумуляторів 60 хвилин безперервної роботи. Транспортний літак Ан-26 10-ї морської авіаційної бригади Військово-морських сил України помічений під час відпрацювання польотів з авіабомбами. Відео, на якому Ан-26 з бортовим номером 10 ніс на своєму борту авіабомби типу ФАБ, було розміщено на офіційній сторінці Військово-морських сил Збройних сил України. На Ан-26 морської авіації раніше розміщували пілони для встановлення маркерів, що використовуються під час десантування чи пошуково-рятувальних операцій, проте розміщення авіабомб останній час помічено вперше. На полігоні твердих побутових відходів у місті Володимир-Волинський провели презентаційне випробування двохвального промислового подрібнювача «Імпактор 250». Зазначається, що представники українського виробника презентували подрібнювача побутових відходів
у місті розглядають різні варіанти утилізації сміття. Оскільки сміттєві полігони займають багато місця і швидко заповнюються, виробник пропонує ознайомитися з роботою подрібнювача, результатом якої є зменшення об'ємів твердих відходів вдвічі. Подрібнювач на гусеничному ходу переробляє безліч видів твердих матеріалів, таких як бетон, асфальт, камінь тощо, незважаючи на доволі малу вагу 13,5 тонн та компактні розміри. Імпактор 250 вже давно зарекомендував себе на європейському ринку як ефективний, потужний та надійний мобільний подрібнювач. На території Присивавської об'єднаної територіальної громади, що розташована у Херсонській області, будують вітроелектростанцію загальною потужністю 250 МВт. На узбережжі озера Сиваш на замовлення норвезької компанії NBT будується вітроелектростанція, генеральний підрядник китайська компанія. Передбачається, що вітроелектростанція щорічно забезпечуватиме енергопотреби близько 100 тисяч домогосподарств Херсонської області. Об'єкт вже зведено на 50%, нині вже є 30 вітряків, а загалом буде встановлено 64 вітрогенератори висотою по 120 метрів кожен. Обладнання електростанції – це 16 американських машин USV-100, турбіни і щогли, генератори і лопасті, які були вироблені Південмашем за американською ліцензією. У вітроенергетичний проєкт інвестують 460 мільйонів євро. Курсанти Інституту військово-морських сил практично виконали бойові вправи П-2 руйнування берегових об'єктів з фактичним використанням підривного боєприпасу. За інформацією, потужний концентрат адреналіну та викиду енергії чекав на курсантів Інституту військово-морських сил на полігоні Тендрівська коса. На практиці були відпрацьовані знання з дисциплін мінне та протимінне озброєння. Спершу викладач практично демонструє основні типи вибухових речовин, обладнання, яке використовується у мінній та протимінній справі, і послідовність дій до підриву різними способами. Курсанти діяли як індивідуально, так і в складі підривних груп. У рамках великого будівництва на Харківщині капітально відремонтували дорогу державного значення Чугуїв-Мілове, що поєднує регіони з Луганською областю. В цьому році виконали роботи на 68 кілометрах дороги, це становить 40% від загальної протяжності. Наразі вже проводяться роботи з упорядкування, влаштування з'їздів, влаштування автобусних зупинок, зупинкових майданчиків та освітлення. Також на дорозі встановлять додатковий майданчик для габаритно-вагового контролю. До 1 вересня всі роботи будуть завершені і дорога буде введена в експлуатацію офіційно з отриманням гарантій від підрядника. Реконструкцію дороги Чугуїв-Мілове почали ще у 2015 році. У 2020 році на дорогу витратили 690 мільйонів гривень, а загальна вартість 5-річного ремонту склала 1 мільярд 507 мільйонів гривень. Агрофірма EGR Group відкрила новий серединобудський елеватор на Сумщині. Потужність першої черги зерносховища 28 тисяч тонн. За словами президента компанії, в EGR Group взялися за реалізацію такого проєкту, коли зрозуміли, що в Чернігівській і Сумській областях недостатньо потужностей для того, щоб зберігати навіть те, що самі виростили. Потужності зберігання першої черги серединобудського елеватора представлені 4 силосами на плоскій підставі обсягом одноразового зберігання 7 тисяч тонн кожен. Крім цього, на елеваторі встановили кілька оперативників загальною потужністю 2000 тонн. На підприємстві розповіли, що для фермерів приймання зерна буде безкоштовним. За добу на елеватор зможуть приймати 3000 тонн зерна. На території є 5 залізничих гілок. Згідно з інформацією, що оприлюднена прес-службою Міністерством оборони, запланована закупівля близько 200 високоточних ракет Р-624 «Вільха» до БМ-30 «Смерч». Крім того, ще 200 реактивних снарядів калібру 300 мм до БМ-30 «Смерч» збираються відновити з модернізацією. Також заплановано розпочати державні випробування модернізованої високоточної ракети до РСЗВ «Смерч». Ймовірно, мається на увазі ракети Р-624М «Вільха-М» з дальністю до 120 км та модернізацію необхідної кількості пускових установок цього комплексу для використання нових видів боєприпасів. За 6 місяців 2020 року портові оператори у морських портах України обробили 79 мільйонів тонн вантажів, що на 7 мільйонів тонн або на 10% більше, ніж за аналогічний період минулого року.
За обсягами перевалки традиційно лідерами залишаються зернові вантажі та руда. У зазначений період перше місце займають зернові вантажі у обсязі 23 мільйони тонн. На другому місці руда, перевалка якої вже склала 22,5 мільйонів тонн. Флагманом перевалки вантажів у першому півріччі став морський порт Південний з обсягом 31 мільйон тонн обробленого вантажу. На другому місці морський порт Миколаїв з перевалкою 14,5 мільйонів тонн. А на третьому та четвертому місцях морські порти Одеса та Чорноморськ з перевалкою 12 мільйонів тонн. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції підписала 3 угоди з Європейською комісією на фінансування нових програм допомоги ЄС для України на суму 105 мільйонів євро. Це фінансування надається в рамках пакету допомоги Євросоюзу Україні, спрямованого на підтримку малого бізнесу, реформ та подолання наслідків світової епідемії. 60 мільйонів євро буде виділено на програму технічного співробітництва 2020 для підвищення спроможності органів влади проводити реформи за угодою про асоціацію. Зокрема, міністерства отримують експертну підтримку при розробці та впровадженні реформ. 25 мільйонів євро буде спрямовано на реалізацію програми підтримки ЄС для розвитку сільського господарства та малих фермерських господарств в Україні. На завершальному етапі ремонт на ділянці дороги Н11 Дніпро-Миколаїв через місто Кривий Ріг в районі села Виноградівка у Баштанському районі. Зараз нанесено розмітку, де ведуться роботи з влаштування дорожніх знаків. Цього року буде оновлено 71,5 км дороги Н11. Всі роботи планують завершити восени 2020 року. Нещодавно розпочалися роботи на першій 14-кілометровій ділянці у Дніпропетровській області. На 5 кілометрах дороги Н-23 вже влаштовано конструктивний і вирівнюючий шар. Нагадаємо, що у 2020 році у рамках програми «Велике будівництво» буде відновлено 105 кілометрів дороги Н-23 у межах Кіровоградської та Дніпропетровської області. Дякую всім за підтримку та перегляд. Якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім всього найкращого. До наступного випуску.